За останній місяць в Україні було декілька ДТП з смертельними наслідками, в яких фігурували транспортні засоби, що здійснюють пасажирські перевезення. Наймасштабнішими з них були 4. Одеса, 16 квітня. Водій автобуса зіткнувся з вантажним автомобілем. Внаслідок аварії 11 пасажирів отримали травми. Також 16 квітня Лисичанськ, Луганська область. Водій вантажівки не впорався. В результаті 10 пасажирів, 9 з них отримали травми. Кривий Ріг. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди 9 людей загинули та 17 отримали травми. Також 19 квітня на трасі Івано-Франківському напрямку водій легковика не впорався з керуванням, зіштовхнувся з автобусом, в якому були 22 пасажири. В результаті одна людина загинула на місці, водій та пасажири автобуса, 12 з яких отримали травми. Нині ж на Буковині Укрбезпека і Національна поліція перевіряють транспортні засоби, що виконують пасажирські перевезення. То який їх стан на Буковині, говоримо сьогодні в програмі «Тема дня». Вітаю, в студії для вас працює Євгенія Гайфер, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Спікером програми сьогодні буде Василь Косован, заступник начальника управління Укртрансбезпеки в Чернівецькій області. Я нагадаю нашим телеглядачам про те, що ми працюємо в прямому ефірі, також ведеться трансляція на нашій сторінці ТРК Буковина на Фейсбук. Тож, якщо у вас виникають запитання, ви можете залишити їх в коментарях під нашою трансляцією. Отже, пане Василю, вітаємо вас в нашій студії. Доброго вечора. Ми побачили декілька таких резонансних ДТП, які були, це тільки за останній місяць, на території України. Отже, чи стало безпосередньо це причиною до того, що зараз на Буковині проводяться такі масові перевірки на пасажирські перевезення? Доброго вечора, шановні телеглядачі. Так, на сьогодні, зараз, за дорученням Центрального апарату Укртрансбезпеки, у нас до 11 травня проводиться профілактичний захід під умовною назвою «Перевізник». Да, як ми бачимо, що стан дорожньо-транспортних пригод у нас на Україні, він стає все більше. Так. Ну, якщо взяти десь так статистикою, то на автомобільному транспорті на протязі року на автошляхах України гине десь приблизно від 4 до 4,5 тисяч людей. Ну, сама чого, причина чого стається оця дорожньо-транспортна пригода? Перш за все, це водії як ліцензованого автомобільного транспорту автобусів, так і водії легкових автомобілів, вони не дотримуються правил дорожнього руху. Це одна із причин недотримання правил дорожнього руху. І от призводить до того, що ми маємо таку неприємну кількість оцих загиблих людей на дорозі, невинних людей. Ну, повинно бути, я сказав, ми є всі учасниками дорожнього руху, як і пішоходи, так і ми повинні, повинна бути повага один до одного там і пішоходам переходити в встановлених місцях, не вибігати на проїжджу частину. От навіть у нас у Чернівецькій області був такий випадок на вулиці Калинівській. Переходили дві жіночки в невстановленому місці, водій не зорієнтувався і наїхав на неї. То було... Що стосується пасажирських перевезень, от що вже вдалося перевірити, де і за який період? Ну, я вам скажу так, що ми, як управління Укртрансбезпеки і в цілому Укртрансбезпека по всій Україні, ми працюємо на сьогоднішній день тільки здійснюємо рейдові перевірки, так як накладений мораторій на будь-які перевірки. Ну, при рейдових перевірках ми можемо перевіряти тільки документально, чи має водій, який здійснює регулярні, нерегулярні маршрути, чи в нього є відповідні документи до цього маршрута. А є ще така перевірка, як планова і позапланова. На жаль, на сьогоднішній день накладено мораторій, і ми не можемо здійснити. При плановій або позаплановій перевірці, якщо виявлено більш порушення такі, що навіть такого перевізника можна позбавити ліцензії. Якщо... Так, а зараз які перевірки? Зараз тільки рейдові перевірки. Ми здійснюємо тільки рейдові перевірки. Ось, яким чином вона здійснюється? Розкажіть детальніше. Тобто вона якось в довільній формі, чи це така стандартна форма, ні, за якою виконується? Значить, дивіться, на кожну неділю головою служби Укртрансбезпеки видається наказ і робиться графік. І наші інспектора кожного дня виходять на рейдову перевірку. При рейдовій перевірці
я сказав, як перевіряються документи, на підставі яких здійснюється перевірка. Також перевіряються, ми перевіряємо при перевезенні водіїв небезпечних вантажів, а також перевіряємо режим роботи і праці відпочинку водіїв. Також ми підготували інфографіку з деякими порушеннями. Давайте подивимося і обговоримо. У березні 2018 року перевірено 605 транспортних засобів, 29 перевізників, котрих виявили, працювали нелегально, 137 порушень щодо дотримання робочого часу та відпочинку водіїв, складено 188 актів за порушення законодавства про автомобільний транспорт під час перевезення пасажирів, 2 акти за перевищення вагових параметрів, порушень проведення щозмінного медичного огляду водіїв та технічного огляду транспортних засобів не виявлено, як і порушень введення обліку доходів та укладення трудових договорів із найманими працівниками. Отже, ми побачили інфографіку. Деякі порушення, бачимо, є частішими, деякі рідші. Але одним з перших пунктів було порушення щодо дотримання робочого часу та відпочинку водіїв. От як, власне, це перевіряли? Як виявляли? Який максимально допустимий час перебування водія за кермом без відпочинку, скажімо так? Так, перевіряється дотримання роботи і відпочинку водія. Значить, Україна підписала, є членом угоди ЄУТР, вона називається ця угода, де там розписано як. Значить, водій повинен керувати транспортним засобом на протязі доби не більше, ніж 9 годин. 11 годин він повинен відпочивати. Це ми як і на внутрішніх перевезеннях перевіряємо, так і при здійсненні міжнародних перевезень. Як ви бачили, у нас в області за гроші Європейського Союзу нам були закуплені лабораторії, які обладнані усім необхідним обладнанням. Також у нас є там картридери, які ми можемо перевіряти режим роботи. Як його саме перевірити? У кожному транспортному засобі заводом-виробником встановлений прилад тахограф. Він називається тахограф. Він є аналоговий, а є цифровий. Аналоговий – це вставляється, ну так говорять, тахокарта, шайба. А в цифровому вставляється чіп-карта. У наші інспектора всі ми пройшли курси, всі вони в обученні, і вони знають, як це правильно перевірити і як виявити. Яким чином здійснюється? Яким чином? Знімається тахокарта, у нас є прибор, ми ставимо на той прибор і відсчитуємо оцей час. Якщо з цифрового, ми скачуємо інформацію, інспектор має свою карточку, вставляє в тахограф, скачує звідти інформацію, підключаємо до комп'ютера, і на комп'ютері програма видає, якщо є порушення. Сьогодні вся транспортна розв'язка на Буковині, чи відповідає вона цим нормам? Тобто, чи не перевищують її водії, чи відпочивають? Перевищують. Набагато? Так. Да. От, недавно я можу сказати, більше перевищують іноземні перевізники, не дотримуються режиму праці відпочинку, вони гоняться за великими грошима. Нашими інспекторами було виявлено водія, у якого були відсутні тахокарти за 16 робочих днів. Тобто? Я вважаю, такий водій, який здійснює таке перевезення, що не дотримуються робочого часу і відпочинку, якщо водій не відпочив. Це те саме, що водій вживав алкоголь і він не може реагувати. А як на це реагувати і хто має якось контролювати цю ситуацію? Якщо ви перевіряєте, хто контролює? Я перевіряю. Контролювати те, щоб водії не працювали понад нормово. От ми і це робимо. Але ви ж сказали, що все рівно є, і що водії працюють забагато. Вони порушують далі, порушують. І що саме робити? Ми накладаємо на них штрафні санкції. А чи несе це загрозу загалом для суспільства, зокрема для населення Буковини, в зв'язку з тим, що якщо водій... Несе, так. Подивіться, значить, угода ЄУТР, вона так прописана, що країна, яка є членом, вона приймає до цієї угоди свої закони. У нас, наприклад, польська інспекція чи румунська інспекція, вони можуть того водія затримати і відправити на стоянку, щоб він відпочив тих 11 годин. У нас такого законодавства не прописано, вони зараз починають зразу нам сказати. Ми складаємо на нього оцей протокол, накладаємо штрафну санкцію і можемо його затримати тільки на одну годину.
І далі відпустити, і цей водій може поїхати? Ну, не відпустити. Ми рекомендуємо водію, щоб він знайшов саму ближчу парковку, щоб він там зупинився і... Дотримуються рекомендації? Так. Є такі, що дотримуються. Є такі, що не дотримуються. Є, що не дотримуються. Щодо вагових параметрів, також з графіки ми бачили, що за один місяць складено лише два акти про таке порушення. От яка максимально допустима норма кількості людей в транспортному засобі? Тому що ми, власне, бачимо часто, що переповнені маршрутки не тільки в міській, а й міжміського сполучення. Тобто, які параметри, які розрахунки, скільки людей повинно бути в маршрутці для того, щоб перевезення вважалося безпечним? Безпечним. Значить, заводом-виробником у кожному транспортному засобі є прописано, що значить, сидячих місць є 25, а загальна кількість 40. Є, в кожному транспортному засобі є отака табличка, воно там є повна маса, скільки має бути тих перевізників. Так, ну, знаєте, що перевізники, водії, вони... Стоїть у них вперше не безпека, а у них стоїть гроші. Як це контролювати? Як це виправити? Ну, виправити, ми скажу так, що вже при проведенні конкурсів обласною державною адміністрацією, вона є замовником цих послуг, в місті є міська. На сьогоднішній в нас в області є маршрутна мережа і в один день, десь на щоб надавати послуги з перевезення пасажирів, у нас виходить десь 630 машин. Це 48 маршрутів у нас є в місті, Чернівцях, і 360 в області. Їх достатньо? Ну, я вважаю, що так. Ну, але ту картину, яку ми бачимо от безпосередньо, те, що переповнені маршрутки, багато людей, чи не створює це небезпеку, власне? Як це впливає на безпеку пасажирських перевезень? Так, воно впливає, а, ну, знаєте, я скажу ще так, що примусово того пасажира ніхто не затолкує в той автобус. Вони самі йдуть на цю небезпеку. Його ж примусово ніхто, а щоб всіх... У нас недостатньо інспекторів, щоб ми могли кожного інспектора розставити десь на кожному маршруті, і щоб перевіряти. Тобто контроль так здійснюєте? Ну, ми здійснюємо, скажу вам так, щоб вони не очікували, що ми там маємо бути. Або годину пік, наприклад, от знаємо, так, коли багато, так, як це відбувається. За таким самим принципом? Так. От... Наприклад, це місто, де маршрутки ходять хоч з якоюсь періодичністю, тобто там в декілька хвилин. Яка ситуація з міжміськими транспортними засобами? Значить, на кожному маршруті після укладання договору з замовником перевезень розробляється паспорт маршруту і є розклад руху. Чи в місті, чи приміські маршрути, вони всі повинні їхати за розкладом руху. Розклад, схема, вони водії зобов'язані дотримуватись. Перевізник, якщо бере водія на роботу, він його повинен ознайомити з паспортом маршруту. Наступно в графіці було те, що медичний огляд водіїв, при якому не виявлено жодного порушення. От скільки ви перевіряли загалом водіїв? Яким чином це здійснювали? Значить, відповідно до 34 статті Закону України про автомобільний транспорт, автомобільний перевізник повинен забезпечити проходження водія медичного та технічного огляду. Для того, щоб ми могли перевірити, раніше були дорожні листи, які ми їх могли перевірити, і в дорожньому листі була відмітка. Ставили лікар і механік. А на сьогоднішній день дорожні листи відмінені, ми їх перевіряти не маємо права вимагати тих документів, які нам не дозволено. Ми можемо перевірити тільки на підприємстві. Тобто ви, як контролюючий орган, не маєте права перевірити медичний стан водія, скажімо так, документ підтвердження його медичного огляду? Ми можемо перевірити, але нам треба прийти на підприємство вже.
А ви приходили на підприємство? Ну, для того, щоб прийти на підприємство перевірити, то треба, щоб була планова або позапланова перевірка. В іншому випадку? Ні. Не можна. А от чи здійснювали ви перевірки, наприклад, де виявили? Тобто, де були медкнижки чи спеціальні документи, які підтверджували? Ні, кожен водій, він має медичну довідку. Якщо водій надає послуги, він проходить медогляд і йому видається медична довідка терміном на один рік. І на кожному підприємстві кожен перевізник, він має або в себе лікаря, або з кимось заключений договір, що кожного ранку при виїзді на лінію водій повинен пройти медичний та технічний огляд. Ну, у нас в області, я можу вам сказати, що ще не було такого випадку, щоб десь працівниками поліції, або то був затриманий водій на маршруті у стані алкогольного сп'яніння або наркотичного. На таксі були. От, повертаючись до медичного огляду, чи є гарантія того, що, наприклад, недобросовісний водій міг купити цю довідку, тобто і працювати без медичного огляду? Тобто, чи перевіряли ви таких недобросовісних водіїв, чи виявляли? Взагалі були такі порушення? Не може такого бути, тому що медичний лікар, називаємо медик його, який проводиться, він в себе веде, він сам перевіряє довідку, чи вона є дійсна. Чи ця медична довідка є дійсна. Це вже лікар буде відповідати, якщо він його випустив, що він не має такої довідки. А ви як контролюючий орган? Ми можемо тільки у водія подивитися, чи він має медичну довідку. От я також є водій, я її маю. А якщо немає, що тоді? Ну, складається на нього акт на водія, там буде, це не штрафна санкція, це буде припис. Попередження. Також з графіки ми бачили, що порушень при технічному огляді транспортних засобів також не виявлено. Тобто всі наші маршрутки, тролейбуси в хорошому стані, задовільному і повністю безпечні для пасажирських перевезень? Ну, я б так не сказав. Чому ж тоді не виявлено жодних порушень? Розкажіть. Тому що при рейдовій перевірці технічний стан автомобіля, щоб ми могли там перевірити гальмівну систему. Кожен автомобіль нам, нашому інспектору, якщо інспектор вже перевіряє, кожен транспортний засіб проходить технічний огляд. І він має на це сертифікат, що він пройшов технічний огляд. Але знову ж повернемося до закону про автомобільний транспорт. У цій же 34 статті там написано, що перевізник повинен утримувати транспортні засоби в технічному та санітарному стані. Перевізник повинен їх утримувати. Як ми як перевіряємо, так же і він несе відповідальність за сам же перевізник. Він же пішов на умови конкурсу, які були покладені замовником перевезення. А як бути громадянам? От вони впевнені те, що вони їдуть чи на роботу, чи додому, їдуть в транспортному засобі, який перевірений, який, скажімо, сертифікований і повністю безпечний? Так, якщо на громадському транспорті, то да, а якщо на таксі, то ні. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день таксі, ну, 95-96% працюють у нас у місті нелегально. Ми з цим боремося також. Навіть бачите, що от вечорами можна побачити таке, що транспортні засоби, які зареєстровані в інших країнах, на іноземній реєстрації, і то вони вже у нас таксують. У нас в області ліцензію на надання послуг з перевезення пасажирів на таксі є 270 підприємців, які це мають. У нас є одна служба, ну це буде як реклама, чи одна служба Євротранс, яка є служба таксі, яка має ліцензію і має свої автомобілі. Добре. Все ж про стан транспорту громадського, який здійснює пасажирські перевезення, давайте повернемося. Знаємо, що разом з вами таку посилена увага і національної поліції, яка здійснює також рейди, також перевіряє. Отже, і сьогодні національна поліція в Чернівецькій області проводила перевірку безпечності транспортних засобів, тобто, як ви з ними співпрацюєте? От що входить, як ви розділяєте тут повноваження, скажімо так? Що входить в їхні, що в ваші безпосередньо? Ну, між Укртрансбезпекою та Національною поліцією підписаний меморандум.
і ми дійсно з ними працюємо, ми складаємо графіки на місяць, де підписуються ті графіки. І так, і наші інспектора спільно з патрульною поліцією або працівниками національної поліції виходять в рейди і здійснюють такі перевірки. Також ми поспілкувалися сьогодні з представником національної поліції, щоб він нам розповів, власне, що вони виявляли і що побачили. Давайте подивимось. Найбільш частішими порушеннями серед перевізників є відхилення від їхнього маршруту і перевезення набагато більшої кількості пасажирів, ніж їхній транспортний засіб дозволяє це зробити. Під час перевірки перевізників поліцейські перевіряють у водія наявність документів, які дають дозвіл для здійснення пасажирських перевезень, технічний стан транспортного засобу, наявність і справність аварійного виходу і чи пройшов водій медичний огляд перед початком роботи. Отже, ми почули найчастіше такі технічний стан, медичний огляд і вантажність, тобто занадто велика кількість пасажирів в громадському транспорті. Це те, що виявляє поліція. А чи можете ви виокремити якісь? Чи ви погоджуєтесь, можливо, відкоментуєте якось, чи щось додати своє? Ні, я погоджуюся, те, що сказано працівником поліції. Але якщо у нас за такі порушення ми будемо складати акт, це буде як попередження, то національна поліція, вона складає на них протоколи, де є передбачено штрафна санкція. Тобто ви штрафні санкції прописувати не можете? Виписуємо. Ми штрафні санкції виписуємо, якщо у водія на час перевірки не виявлено необхідних документів для здійснення цього перевезення. Штраф може сягати 1700 гривень, якщо у нього немає дозволу на цей маршрут, дозволу, ліцензії. В інших умовах? Ні, тільки буде припис, буде як попередження. А які взагалі потрібні підстави для перевірки для будь-якої транспортного засобу? Тобто, чи можете ви здійснювати перевірку? От які підстави для цього потрібні? Коли ви можете це робити? Для інспектора? Так. Направлення на перевірку на касі, направлення на перевірку, на рейдову перевірку. Це є підстава для. Якщо інспектор побачив, що є якісь порушення водієм, да, він його зупиняє. Ми маємо право зупиняти транспортні засоби і перевіряє. А планова може бути з якоюсь періодичністю чи постійно? Ні, я вам сказав, що зараз планові і позапланові перевірки заборонені. Накладений мораторій до кінця року. Ми можемо перевіряти тільки рейдову перевірку здійснювати. Планові ми не можемо. Планові може бути проведена перевірка, якщо перевізником було допущено, дорожньо-транспортна пригода, було проведено розслідування і направляється до центрального апарату, і Державна регуляторна служба дає на це дозвіл, тоді проводиться планова перевірка. А чи можуть безпосередньо громадяни звертатися до вас, наприклад, з питанням про порушення пасажирських перевезень і з проханням перевірки, скажімо так, чи просто з звертаються питанням? До нас звертаються громадяни. У нас є телефон гарячої лінії 55-68-97, він постійно працює. А як часто звертаються, з якими питаннями? Ну, зверталися до нас часто питання, це те, що у відмову в пільговому перевезенні. Окрім цього? Також, окрім контролюючих органів, безпекою пасажирських перевезень займається і управління інфраструктури. Давайте послухаємо. Державна адміністрація в межах своїх повноважень здійснює, забезпечує безпечне перевезення пасажирів на приміських та міжміських автобусних маршрутах загального користування, які не виходять за межі території області. Також договором між обласною державною адміністрацією та перевізниками передбачений пункт, такий як форс-мажорні обставини. Як показала практика цієї зими, перевізник бачить, що дорожня обстановка не дозволяє безпечно перевозити пасажирів, він про це повідомляє управління інфраструктури облдержадміністрації. А відповідності до цього управління інфраструктури вже здійснює всі заходи для того, щоб забезпечити перевезення пасажирів і руху транспорту безпечно. На сьогоднішній день існує велика проблема оновлення рухомого складу. Переважна більшість перевізників не може дозволити собі новий автобус. Тому забезпечується компроміс між доступним перевезенням і безпечністю перевезення. В будь-якому випадку безпечність перевезення вона повинна йти на перший план.
На сьогоднішній день всі приміські та міжміські автобусні перевезення, маршрути є безпечними. Але деякі є нюанси щодо безпеки перевезень в зимовий період. В зв'язку з тим, що не скрізь дороги оперативно прибираються. Ну, для того є управління інфраструктури, обласна державна адміністрація, як замовник, здійснює всі заходи для того, щоб вчасно відреагувати. Отже, ми прослухали коментар Володимира Трибка, начальника управління інфраструктури в Чернівецькій області, який, власне, сказав про те, що, в принципі, стан задовільний, але от йдуть на компроміс між доступністю та безпечністю. Що ви можете про це сказати? Що важливіше? Ну, я скажу так, що наскільки вже про оновлення рухомого складу у нас, то з 2013 року, ну, може, хтось ще придбав, але мені це невідомо, це придбано 5 нових автобусів. Це 3 транспортні засоби придбав Радченко у Вежниці і 2 оце Чернівці. То доступність чи безпечність? Доступність, напевно. Безпечність не так важлива. Ну, та, безпечність, саме головне, безпека. Ви знаєте, ми є всі пасажирами, і ми повинні своє життя, саме дорожче, що є, це є життя. І ми повинні, якщо ми сідаємо у той транспортний засіб, то той же перевізник повинен нам забезпечити цю безпеку. А чому на міжміських і міжобласних автобусах немає ременів безпеки? Це норма чи це порушення? Ременів безпеки? Так, в автобусах. Тому що от в європейських країнах в автобусах є ремені безпеки. От чи, чому їх немає в нас? Тобто це є. Просто порушення є в всіх автобусах? Не всіх, ну вже які придбані нові автобуси, вони є, але водії їх ховають. Що... Бо наші пасажири, ви знаєте, вони ж теж, от Чернівці придбали 2 автобуси. І вони ж вже ж показували, що творять наші пасажири в тих автобусах. Ну, вроді, вони стараються, якби для пасажира, для людей, то вже починають відривати, ліпити. Ну, ті ремені, ти не знаєш, щоб вони творили з тими ремнями, але в Європі так, вони повинні бути ремень безпеки обов'язково. А що можуть отримати люди, які, наприклад, травмувалися в пасажирському транспорті? Що можуть отримати? Вони можуть отримати компенсацію за... Почнемо з того, що пасажир, коли заходить в транспортний засіб, він платить кошти за проїзд і отримує за це квиток. Оце квиток, це є, будемо так скажемо, це є договір, який заключив пасажир з перевізником. І це є страховка у цього пасажира. Дякуємо. На жаль, наш час вже вичерпано. Ми сьогодні в ефірі телеканалу «Буковина» говорили про те, чи безпечні пасажирські перевезення в Чернівецькій області. Я дякую нашому гостю, дякую глядачам за увагу. Дивіться нас завтра на телеканалі «Буковина».